У зв'язку з послабленням карантину з 11 травня у Кременчуці частково відкрили парки та сквери для прогулянок, а з 12 травня запрацювала частина фонтанів міста. Після послаблення карантинних заходів з 12 травня були включені до роботи фонтани в сквері Бабаєва та в сквері Київській. З сьогоднішнього дня будуть включені до роботи фонтани на бульварі Пушкіна та в сквері Ізюмова. Перед запуском фонтанів комунальники, як завжди, належним чином підготували їх до роботи та почистили після зимового сезону. Підготовка обладнання, встановлення обладнання, яке працює в самій чаші фонтану, було залучено дуже багато працівників благоустрою Кременчука. Задля безпеки працівники КП «Благоустрій Кременчука» дезінфікують лавки та інші об'єкти у парках і скверах. Окрім цього, у зонах відпочинку розміщують застережливі звернення до відпочивальників, а у сквері імені Олега Бабаєва кожні 15 хвилин через гучномовець звучить інформація щодо дотримання правил безпеки під час карантину. Кременчужани радіють, що можуть, як і раніше, прогулюватись парками та милуватись міськими водограями. Дуже добре, можна з дітьми гуляти, дуже прекрасно, нам подобається. Спеціально зараз приїхали, щоб погуляти з дитином тут. Ну, слава Богу, це дуже добре. Людям приємно після таких карантинів, тому на настроєння це впливає прекрасно. Сподіваємось, що вже незабаром після карантину усі ми зможемо безтурботно прогулюватись скверами, фотографуватись на фоні фонтанів і зустрічати дивовижні заходи сонця на набережній. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.